А далі на своїх екранах ви побачите, як сталася аварія за участі одразу 4 автомобілів. Горіли житлові будинки і знайшли кілограм наркотиків. Про це та більше – далі коротко. В Запоріжжі легковик в'їхав у пасажирський автобус. ДТП сталося на перехресті Хортицького шосе та вулиці Випробувачів. Водійка «Форду» не надала переваги у русі автобусу. В результаті сталося зіткнення. Обидва водії не постраждали, на порушницю склали адміністративний протокол. В обласному центрі сталася аварія за участі 4 автомобілів. На набережній магістралі навпроти парку Перемоги постраждав пасажир однієї з автівок. Чоловік 34 років. Йому надали медичну допомогу на місці подій. В Запоріжжі під час пожежі у підвалі ледве не згоріла людина. Рятувальники виїхали на виклик до одного з будинків Олександрівського району о 22:00. Горів підвал, точніше сміття у ньому. І разом з ним загорівся чоловік, який тимчасово мешкав у підвалі. Бійці ДСНС врятували безхатька та передали його до рук медиків. У Токмаку ж пожежа закінчилася летально. Зайнявся приватний житловий будинок, горіли дивани і домашні речі. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь, але в одній з кімнат знайшли вже загиблого 62-річного господаря помешкання. У мешканця Оріхова правоохоронці вилучили 1 кілограм канабісу. Чоловік раніше був судимим за злочини, пов'язані з обігом наркотиків. Всю продукцію вилучили, а 50-річного власника нелегальної травички затримали. В центрі Запоріжжя зафіксували масові порушення правил паркування. Під час позапланової перевірки на площі Фестивальні інспектори виписали 20 протоколів про адміністративні порушення. Повідомлення про неправильну парковку часто надходять від перехожих, мешканців сусідніх будинків та від депутатів Запорізької облради. На узбережжі Азовського моря зафіксували унікальне природне явище. Весь берег покрила морська піна незвичного кавового кольору. Така піна і називається капучино-кост. Утворюється вона в результаті змішання піску, морської солі, водоростей та інших предметів, що потрапили до води.